До цього дня вони йшли увесь рік. Наполегливі тренування, конкурси, поразки та перемоги. І ось результат. На театральному майдані весело, гамірно, кольорово та танцювально. Учні з усіх куточків Волині вже за лічені хвилини розпочнуть масштабний фестиваль творчості. Сьогодні представлене і мистецтво, і технічна творчість. Діти сьогодні от якраз підводять підсумок. Я завжди горжуся нашими дітьми. Такі фестивалі проходять наприкінці кожного навчального року. Однак цього разу захід різниться від попередніх. Наприклад, на сьогоднішній день ми маємо герб позашкілля Волині. Ось він перед вами, можете побачити. Сьогодні вперше буде звучати гімн, пісня позашкілля Волині. Але найголовніше, що до цього причетні діти, творчі обдаровані діти усієї Волині. Сьогодні у нас також підсумок акції на підтримку воїнів АТО під оберегом синьо-жовтого знамена. Діти з усієї області власноруч пошили 500 синьо-жовтих стягів, які через військових капеланів передадуть нашим захисникам на схід. Представлені на фестивалі і оркестрові групи. Для того, аби грати на духовому інструменті, потрібна неабияка сила духу та наполегливість. Іван разом з однокласниками представляє духовий оркестр із селища Колки. Це досить вагомо дозволяє реалізувати себе в мистецькому житті. І, ну, якщо чесно сказати відверто, то духові інструменти, це, як на мене, це реально круто. Для загалу вони виконають народний марш під музику української пісні «Їхав-їхав козак містом». А ось ці заквітчені дівчатка – вихованці Ківерцівської школи. Вражатимуть запальними танцями. Танець називається «Квіти України». Ну, це постановка. Це нам подобається. Ми любимо танцювати. Неподалік танцювальних гуртів розташована локація юних художників. Іванна приїхала з міста Любомля. На власному полотні школярка малює дівчину, яка демонструє любов до України. Я зараз малюю малюнок на конкурс під назвою «Щаслива дитина, квітуча Україна». Цей малюнок відображає те, що в мене в серці. І, ну, так я собі це уявляю, цю тему. Це заняття приносить мені радість, це моє хобі. І хочу пов'язати малювання з подальшим своїм життям, професією і так далі. А тим часом на основній площі вже запалюють наповно. Танцями, співами та рукоділлям дітлахи вражали до обіду. Та на цьому фестиваль не завершився. Пізніше вихованці навчальних закладів свої таланти демонстрували під час гала-концерту на сцені Волинського драмтеатру, за що й отримали відзнаки та нагороди. Вікторія Притулюк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.